встановлено слідчим, що Генеральна прокуратура здійснюється, констатовано, що здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні останні цифри 400 за фактами створення Курченком злочинної організації, вчинення у її складі тяжких та особливо тяжких злочинів. В ході досудового розслідування встановлено факти здійснення фінансових операцій з надання підконтрольним Курченку Patrial Bank кредитів юридичним особам підконтрольної злочинної організації за період 12-14 років, за якими обліковується заборгованість на загальну суму 4 707 267 476 52 гривень.